Аварія з постраждалими сталася сьогодні зранку на проспекті Льва Ландау. Дорожники ремонтували відбійник, коли в них врізався ось цей червоний мерседес. Я знаходився на цьому місці, підіймав до брата хвилю, отак от сидів. От його слід, яким він пролетів мимо мене. Ось тут був один сварщик, який хотів перескочити. Не повністю це б у нього вийшло. Один чоловік там стояв. Третій по цій стороні, там сварщик був. У нього рука тільки зчесана і все там трубою. А тому, що там стояв Гена, йому проткнуло волною, вон кров'ю. Туди його положили, кров'ю, власне, порвало ногу. Окрім того, додає чоловік, водій мікроавтобусу був на підпитках, а після зіткнення пішов до найближчого магазину, щоб ще трішечки випити. В алкогольному оп'янені, вон його мерседес стоїть. Он, когда я пошел по начальника по аптечке, он пошел, пацаны говорят, выпил еще 100 грамм. Винуватець аварії намагався вирішити проблему на місці, згадують дорожники. Хто почав, не визивайте мусоров, давайте так порішаємо, я все оплачу. Ми йому кажемо, ні, зараз наше начальство прийде, мусора приїдуть. Сам Горе Керманич запевняє, його підрізали. От він і втратив контроль над автівкою. Те, що був підхмелений, заперечує. Мене підрізали, посмотрите, тормозний путь. Чоловік вискочив, я, щоб не ударити його, я просто уходив вправо. У тому, що постраждали люди, чоловік звинувачує слабкі відбійники. Ні, я не збив людей на дорогу, я ударив відбійник, люди стали за відбійник. І я ударив відбійник, все. Я не знаю, що сказати. Відбійник такий, що людей отбойник, не предохраняє від аварії. От цього автодора возьміть. Розбита машина. Чому люди не захищені відбійниками? Водій додає, за кермом вже 20 років, раніше у такі аварії не потрапляв. Тим часом медики діагностували у постраждалих забої м'яких тканин. Вони лікуватимуться амбулаторно. Світлана Гіченіна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив